Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо мусовий десерт «Смородинка». А що це за десерт і що нам для цього потрібно? Для цього десерту нам потрібен мус ванільний, конфі смородини і горіховий бисквіт. Що це таке конфі? Це ягідний мус, виходить, з смородинки перебитий і на даній формі, яку нам потрібно. Давайте починати! Давай! Ми беремо ванільний мус і заповняємо трішки більше, ніж по формі. Ось так. Спробуєш ти? Так. Так, дивись, бери однією ручкою от так, а другою просто координуй, не стискай, а координуй руку. Піддавлю звідси, так. І заповняємо трошки більше, ніж половина формочки. І останній саман. О, чудово. Давай, це відложуємо. І посередину цього десерту ложимо по одному кубику конфі. От, берете. От. І посерединці. Отак раз ложимо, щоб воно потонуло в наш мус. І тепер наше конфі прикриємо горіховим бисквітом. Отак, посерединці, просто легесенько, отак пальчиком нажимаєш, щоб чуть-чуть ми конфі купили. Так, отак. Тепер, щоб наш десерт був досконало рівненький, ми його підрівнюємо остальним мусом, який в нас залишився. А що ви робили мус? Мус – це вершковий сир маскарпоне, вершки натуральні і цукрова пудра.
А його легко зробити в домашніх умовах? Так, звичайно. Вдома з мамою можеш легко його приготувати. Переконуємося, що в нас усі формочки гарно заповнені нашим десертом. І відправляємо наш десерт в холодильник. Ось наш десерт вже побув у нас в холодильнику годину. І от якої консистенції він досяг. От попробуй який. Ніби морозиво. Нам треба наш десерт дістати. Тепер наш десерт готовий. Ми його зараз прикрасимо шоколадною глазур'ю і різноманітними прикрасами. Тепер ми наш десерт переставляємо на таку подставочку нашу. Нам потрібно індивідуально його прикрасти. От є в нас різноманітні прикраси, і можна його украсити на свій смак, як ти це бачиш. Давай я тобі от покажу там, а потім ти сама собі прикрасиш, як захочеш. Так? Дивися, що в нас є? В нас є шоколад, в нас є горішки золотисті, в нас є отакі пуговки і бусинки. Так? Дивися, як ми зможемо це зробити. Ставимо шоколад. Де ви берете рецепти таких красивих та оригінальних десертів? Наша власна кондитерська нашого парку і нашого клубу спеціально розробляє. Ми навчаємося, ми підстосовуємося, можна сказати, до кожного клієнта нашого і розробляємо різноманітні десерти, торти, кістечка. Дякую вам за майстер-клас. Будь ласка. Сподіваємось, майстер-клас був цікавим для вас. А зараз Скайпарк оголошує конкурс. Для тих, хто дасть відповідь, яка ціль Скайпарку, ми розіграємо безкоштовний сертифікат на вхід у Скайпарк та чудову чашку. Відповіді давайте за телефонами та адресою, яку ви бачите на екрані. А тепер скуштуй наш десерт, який приготували. Дуже смачно, дякую. На здоров'я. Друзі, готуйте смачні десерти та рецепти присилайте до нас на програму. До зустрічі! Бувайте!